вже більше, ніж два тижні, призначений директором клубу, це Наболотний Ігор. Це давно, в принципі, я якби, ну, не то, що виносив ідею, давно планував розробити і знайти якби менеджера, не просто там футболіста чи кого-небудь, да, аби поставити, виходить, керувати, управляти те саме. Керівник і директор клубу – це має бути людина-менеджер, яка повинна, в принципі, всі процеси організовувати. Ви зрозумієте мене, в мене, виходить, я ж і спонсор, я ж і керівник, я ж і всім, ну, в принципі, можна заритися і закінчити цим всім, да. Тобто, в мене задачі вмерти біля клубу не було такої задачі. Я хочу спокійно так само отримувати задоволення, а не в таким, знаєте, з такою квадратною головою, і там і ці всі питання, це ж, ну, великий процес. Взяти людина, менеджер, і він вже буде формувати нормальний колектив, нормальну команду, команду працівників, які будуть дійсно обслуговувати і будуть добиватися результату. Перша головна задача – це зробити дійсно з матчу, щоб не просто був матч, а були болівальники, приходили на шоу. І от кількість цих болівальників, перша задача – це якраз за Ігорем стоїть. Тобто мінімум має бути 10 тисяч. Ну, я жартую, звісно, 10 тисяч зразу, напевно, не буде. Все-таки головне – це гра, і все решта там вже додає однозначно, виходить. Але от така стоїть якби задача.